Яка зараз оперативна обстановка на Харківщині? Впродовж доби обстановка суттєвих змін не зазнала, вона залишається складною та напруженою. Противник намагається тиснути на активних ділянках фронту. Найбільш активною наразі залишається Вовчанський напрям і саме місто Вовчанськ. Тут противник намагався сьогодні впродовж доби двічі штурмувати позиції наших військ. Це йому не вдалося, противник отримав вогневе ураження та відступив. Поніс втрати, звичайно. Власне, військовослужбовець 57-ї ОМБР в ефірі одного із телеканалів заявив про те, що здебільшого російські війська атакують Вовчанськ за допомогою малих піхотних груп. І на те є причини, він пояснює це так, що Збройні сили позбавили їх можливості використовувати бронетехніку. Чи підтверджуєте цю інформацію, чи спростовуєте, як насправді? Так, в принципі, так воно і є. Тим більше зараз застосування будь-якої техніки в умовах міської забудови, воно досить складне, оскільки там обмежений простір для пересування, обмежений маневр. Але тим не менш, противник вчора, наприклад, пробував, все-таки зробив спробу проникнення за допомогою двох танків та МТЛБ, які мали антидроновий захист. Він прийняв на борт, вони прийняли на борт кілька відділень десанту, яких намагалися доставити до центра міста для виконання подальших бойових завдань. Вся ця техніка була виявлена, нанесено вогневе ураження, противник поніс втрати і відступив. Тут слід зазначити, що оскільки вся техніка має обварена антидроновим захистом, це певною мірою знижує її маневреність і також знижує її вогневі якості. Тобто вона не може вже повною мірою вислугувати як прикриття особового складу, вона не може якісно наносити вогневе ураження, вона більшою мірою слугує тільки для того, щоб виконувати задачі логістики, зокрема по доставці особового складу. Час від часу з'являється інформація, і останні кілька днів інформпростор її активно говорять, зокрема про плани росіян щодо агрегатного заводу. Що вам про це відомо? Ну, якщо у нас є трішки часу, я вам просто розкажу, що чому ми самі так от підсвідомо вже героїзували тих російських військовослужбовців, які залишаються заблокованими на цьому агрегатному заводі вже впродовж кількох місяців. Сама російська сторона мовчить про них, вона ніяк про них не згадує ні в своїх зведеннях, ні в своїх пропагандистських якихось там телеграм-каналах чи інших інформаційних ресурсах. Натомість ми постійно виймаємо зі скриньки цю всю історію і таким самим тримаємо її в інформаційному полі. Насправді там нічого героїчного в них немає. Вони, як і в попередні періоди, вони там заблоковані, вони обмежені в своїх тактичних діях, вони не можуть вибратися, і ворог також не може дістатися до них, щоб там здійснити якісь подальші дії. Звичайно, це швидше не про героїзацію, швидше, я думаю, про те, що це здіймається в інформпросторі, тому що люди зважають, а що буде з нашими хлопцями, тому що будь-які дії росіян ми розцінюємо, як це може ускладнити ситуацію для наших хлопців, які там. Прошу, продовжуйте. Ну, я хочу ще раз зауважити, що вони обмежені там в своїх тактичних діях, і там вже від тієї кількості, яка там була від самого початку, залишилося набагато менше особового складу, ніж було. От. Тому противник здійснює спроби деблокувати цей агрегатний завод, він здійснює там в тому районі певні штурмові дії, але всі вони припиняються, ворог наносить вогневе ураження, він відступає. І така ситуація там триває вже понад 2 місяці. Що загалом розкажете про втрати ворога на Харківщині? Тут хочу зазначити, що противник щодня втрачає понад 100 військовослужбовців своїх. З них це гарантовано 30% – це втрати безповоротні, тобто це загиблі, решта – це поранені або ті військові, які мають контузії. За весь період, якщо брати статистику з 10 травня, то на нашому напрямку у нас близько 50 полонених, але це не така велика цифра, як, наприклад, в Курській області. Тим не менш,
по кілька полонених на тиждень ми подекуди маємо в різних на різних напрямках, як і Вовчанську, так і напрямку Глибока Липці. Стосовно морально-психологічного стану ворога, він значно погіршився на фоні тих подій, які відбуваються в Курській області. Тобто противник розуміє, що там відбувається. Це певним чином негативно сказується на його морально-психологічному стані. І ми маємо наразі чисельні випадки відмови особового складу росіян від виконання бойових або спеціальних завдань. Тобто вони відмовляються виходити на якісь штурмові дії, здійснювати атаки, а також відмовляються допомагати своїм товаришам, які знаходяться на передових позиціях. Вони не хочуть переносити їм, доставляти продукти, провіант, якісь боєприпаси, воду, медикаменти. Так само вони досить неохоче забирають поранених з поля бою і майже взагалі не забирають загиблих. Щодо операції росіян на Харківщині, наскільки вони намагаються маневрувати, наскільки вдалими є їхні операції? Я б не говорив, це операція, це доволі така глобальна історія. Тут вони здійснюють більшою мірою певні штурмові дії на різних напрямках, як і в самому Вовчанську, так і в прилеглих населених пунктах. І на напрямку Глибокої Липці, а також намагається обстрілювати прикордоння Харківщини, наносячи вогневе враження по населеним пунктам. І ми спостерігали протягом останніх кількох діб, обстрілюючи українські населені пункти, вони намагаються, як і 10 років тому, звинуватити в цьому саме українську сторону. Тобто вони говорять про те, що ніби Збройні сили України чи інші складові сили оборони здійснюють обстріли приватних будинків, осель і іншої цивільної інфраструктури. Це вони роблять, звичайно, для того, щоб посіяти недовіру, щоб дестабілізувати ситуацію, для того, щоб місцеві мешканці, які там подекуди ще залишилися, щоб звинувачили Збройні сили України в тому, що вони нібито знищують їхні будівлі. Тобто, в принципі, впродовж 10 років ця тактика брехні та маніпуляцій з боку росіян, вона абсолютно не змінилася. Ви сказали про місцевих. Якщо маєте інформацію, які у них загалом настрої? Ви маєте на увазі наших чи так, російських? Так. І наших, і російських, якщо маєте інформацію по обидві сторони, але в першу чергу наших. Звичайно, з наших населених пунктів, які знаходяться в прикордоні, звичайно, дуже багато людей було евакуйовано. Цим займалися місцеві адміністрації. Наразі ці люди переміщені в більш безпечні місця, вивезені і літні люди, і діти. Втім, подекуди залишаються мешканці, які відмовилися від евакуації і наразі перебувають в тих локаціях, які майже щодня обстрілює ворог. Стосовних настроїв, звичайно, які можуть бути настрої людей, які щодня знаходяться на лінії вогню, які можуть в будь-який момент загинути тільки від того, що якомусь там не сповна розуму росіянину захотілося вистрілити по його будинку чи по його городу. І це так. Власне, ще хотіла уточнити щодо обстрілів, тому що щойно бачимо, що повітряна тривога десь в Харкові, на Харківщині, обов'язково додають каби. Летять каби, обов'язково ховайтеся, обов'язково бережіться, берегуйте на повітряні тривоги, просто такими великими літерами пишуть про це. І ось це слово «каби», воно просто звучить таким червоним сигналом. Як із цим росіян, наскільки активно застосовують? Наразі активність на нашому напрямку, активність тактичної авіації противника дещо знизилася. Бувають дні, коли ми взагалі не фіксуємо випадки її застосування, але разом з тим, наприклад, вчора ворог здійснив 6 авіаударів з використанням 6 кабів. Також там була задіяна ще армійська авіація, і ворог ще здійснив обстріли некерованими авіаційними ракетами. Тут я хочу зазначити, що певно, більшою мірою тут страждає саме цивільна інфраструктура. Ми бачили вчора цей удар по центру Куп'янська, коли фактично в місця максимального скупчення людей було скинуто потужний боєприпас, який призвів до чисельних людських жертв.
і дуже багато постраждали під час цього вибуху. Ну, дістається, на жаль, і іншим населеним пунктам. Крім значних руйнувань, це провокує також і чисельні пожежі, на які доводиться виїжджати вже підрозділам ДСНС і ліквідовувати ці осередки пожежі. Ось тут про підступність росіян ще хочеться наголосити, про те, як часто вони ще... Це не нова практика, але вони часто її застосовують, щойно приїжджають наші спецслужби ліквідовувати наслідки, коли вони можуть завдати повторних ударів. Розкажіть ще таку інформацію. З'явилася інформація від бійців бригади ГАРД про те, що росіяни активно використовують саморобні FPV-дрони на Харківщині. Що вам про це відомо? Ну, на нашому напрямку я таких випадків, можливо, ще не вивчав. Але я не виключаю те, що дійсно так і є. Ну, тут слід зазначити, що якщо це саморобний, то тут ми не можемо говорити про якусь системність чи масовість застосування саме такого виду боєприпасу. І разом з тим це говорить про відсутність якогось централізованого постачання цього виду боєприпасу, якщо противнику доводиться власноруч його виготовляти. Тут ще хочу зазначити за один випадок, тому що противник також впродовж останніх кількох діб почав активно поширювати інформацію в своїх пропагандистських ресурсах, і вона так має певне поширення стосовно того, що Сили оборони України нібито використовують цивільну інфраструктуру для здійснення логістики, зокрема залізничний транспорт для перевезення паливно-мастильних матеріалів, і наголошується на тому, що ми для цього використовуємо навіть електрички. Хочу наголосити, що це все брехня, це фейк та маніпуляція. Противник таким чином намагається створити собі таку, стелить таку собі інформаційну соломку і намагається виправдати свої можливі удари, які він планує нанести по об'єктах цивільної інфраструктури, зокрема по залізниці. І наостанок розкажіть, яка ситуація у росіян з резервістами? Чи фіксується перекидання з одного напрямку на інший? Так, дійсно, ми фіксуємо перекидання особового складу. Тобто наразі в районі населеного пункту триває ротація особового складу. Там 136-та окрема механізована бригада міняє підрозділи 83-ї десантно-штурмової бригади противника. Частина цих підрозділів була переміщена із Запоріжжя. Також є інформація, ми про це повідомляли, що противник здійснює перекидання особового складу з Ленінградської області до Білгородської області. Там мова не йде про якусь велику кількість людей, але тим не менше вони... власне, сама ця процедура перекидання, вона існує для того, щоб поповнити певний поточний некомплект особового складу. Ну і також сьогодні ми давали вже інформацію про те, що в угрупованій військ «Сєвєр» буде на виконання наказів Міністерства оборони Російської Федерації та Генерального штабу розпочато створення окремої добровольчої штурмової бригади «Барс» чисельністю майже 5 тисяч осіб. Ну, втім, це не означає, що вона приступить до виконання завдань вже там післязавтра чи там впродовж тижня. Тобто на цю процедуру, ця процедура взагалі формування бригади, приведення її в бойовий стан, вона там має піти місяць, а можливо і більше. Тому ми, звичайно, це все відслідковуємо, будемо повідомляти про певні рухи росіян в цьому напрямку. Дякую вам за коментар. Дякую, що ви знайшли час приєднатися до ефіру. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного групування «Харків», був гостем ефіру «Апостроф ТВ». Дякую.